Це навчально-виховний комплекс у селі Ульвівок. У тутешньому садочку навчається 20 дітей, а у самій школі ще 40. Наприкінці травня дізналися, що освітній рівень школи хочуть понизити. Залишити школярів 1-4 класів. Всі розуміємо, що пониження школи призведе до її майбутнього закриття, тому що село занепадає і... Наприклад, в мене я є батько двох дітей, які зараз тут навчаються, і, ну, не дай Боже, якщо би закривали чи понижували школу, і так всі говорять, коли я буду забирати одну дитину, наприклад, з 4-го класу, то я й заберу дитину з 5-го класу, то я й заберу молодшу дитину з 4-го класу. І в майбутньому ми лишимося без школи. Дітям, які навчаються в середній школі, доведеться їздити в сусідні села чи у Сокаль. Я думаю, що десь, напевно, біля 6:30 ранку треба, щоб встати, рахуйте, і на школярик, щоб... Я бачу, що десь по 7:00, біля 7:30 вже школярик їде з села. Дитина піде, вже він ходить в 6-й клас, значить, то йому може буде і за удар по ньому. Бо він привик все в одній школі, так чи ні? Між вчителями, в своєму селі, близько, тут через дві хаті. Ну, і так, знаєте, школа повинна бути. Іван Залівський викладає у цій школі хімію та біологію вже 6 років. Чоловік каже, що без згоди місцевої громади школу не мають права понизити. Орієнтовно з цим чоловік тоді втратить роботу, тому що залишиться на посаді тільки директор і залишиться вчителі початкових класів. А всі вчителі предметники, які викладають з 5 по 9 клас, залишаться без роботи. В нас в школі 40 учнів. Згідно з законом України про освіту, значить, не мають права понижувати школу без згоди громади. Нам не дали чітких відповідей, чому планується школу понизити і що це буде, власне, економічно вигідно. За словами голови Сокальської об'єднаної територіальної громади Сергія Касяна, майже 70% місцевого бюджету громади витрачають на освіту. Тому такі великі школи утримувати важко. Нам потрібно було майже 150 мільйонів на виплату заробітної плати з освітньої субвенції. На жаль, її прийшло тільки 118. Дефіцит був 30 мільйонів. Для нової сформованої громади це був, ну, такий несподіваний фінансовий удар. 700 з лишнім педагогів, які працюють в нас в освітній галузі, по освітній субвенції нам більше 240 ставок вчителів не профінансовано з Києва. Уже в липні мають вирішувати на сесії територіальної громади, чи понижуватимуть школи у статусі. Через дефіцит бюджету на Львівщині вже закрили 25 шкіл. Ще 10 закладів отримали нижчий освітній ступінь. Назар Униско, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.